До 8 років тюрми загрожує судді, яка відпустила з-під варти колишнього командира «Беркуту». Генеральна прокуратура готується передати в суд справу судді Печерського райсуду столиці Світлани Волкової. Нагадаю, у вересні суддя звільнила Дмитра Садовника, екс-очільника столичного «Беркуту». Вища кваліфікаційна комісія суддів усунула Волкову з посади на 2 місяці. Далі Григорій Пирлік. Та сама ухвала, після якої суддя Печерського райсуду Світлана Волкова стала підозрюваною. 19 вересня вона звільнила з-під варти і відправила під домашній арешт Дмитра Садовника. Це колишній командир столичного «Беркуту», якого підозрюють у вбивстві 39 майданівців. Сидіти під домашнім арештом Дмитро Садовник мав у цій квартирі в будинку на Дніпровській набережній. Суд зобов'язав його бути вдома від 11 вечора до 7 ранку. 3 жовтня підозрюваний зник. У прокуратурі Києва кажуть, суддя Волкова не мала права ухвалювати таке рішення. Тож після втечі Садовника започаткували кримінальне провадження проти неї. Під час її винесення діяла інша ухвала про обрання, про продовження строку тримання під вартою. Рішення про звільнення підозрюваного в залі судового засідання, він фактично було, рішення це було незаконним. Спілкуватися з пресою Світлана Волкова не схотіла, доручила це своєму адвокатові. Микола Павленко рішення підзахисної пояснює тим, що Садовник уже сидів під домашнім арештом одразу після затримання. Садовник уже перебував під домашнім арештом більш ніж 2 тижні. Ця особа вчиняла спроби втечі? Мабуть, що ні. Ну і матеріали про це свідчили. Із зали суду Садовник вийшов з електронним браслетом, але це не завадило йому втекти. Матеріально-правові наслідки, те, що втеча Садовника, вони абсолютно несумісні з Волковою. Це вже питання до тих людей, які здійснювали контроль, при тому, що були відповідні технічні засоби для контролю. Дії міліціонерів перевіряються в іншому кримінальному провадженні. Підозру прокуратури щодо Волкової Вища кваліфікаційна комісія суддів визнала обґрунтованою і на вчорашньому засіданні усунула суддю з посади. Поки що на 2 місяці, але термін можуть продовжити. Якщо прокуратура доведе провину Світлани Волкової в суді, вона може потрапити до в'язниці на 8 років. Григорій Пирлік, Дмитро Шанчук, Сергій Тищенко та Юрій Анісімов. Перший національний.